Кен-Озері у себе на батьківщині вдало склав іспити за вимогами міжнародної програми GoCamp і тому завітав до Миколаєва. I like this program because it's... Мені подобається ця програма, тому що вона об'єднує багато людей з різних країн. Також люди мають можливість відвідати Україну. Наприклад, я маю тут друзів. Я вже приїздив до України до цього. Інші люди мають сім'ї тут, в Україні. Я зустрів людей з інших країн, з Європи, Канади, США. Було приємно побачити, що ми всі різні, маємо різні професії, з різних місць, але ми всі робимо одну справу тут, для майбутнього покоління. Волонтер брав участь у спільних шкільних заходах. It's very nice to work with the kids. Дуже приємно працювати з дітлахами. Також приємно, що є можливість, окрім спілкування англійською, ще й дізнатися багато корисного для життя. Діти можуть покращити англійську. Я допомагаю навчати дітей здоровій їжі, здоровому способу життя. Справді, дуже приємно знати, що я маю позитивний вплив та позитивний внесок. В Ізраїлі Хен викладач, тому має чималий досвід у роботі з дітьми. Миколаївські школярі відшліфували свої знання англійської мови у живому спілкуванні з її носієм. Що ви любите пити? Окей. Okay. I like tomato soup and tomato juice also. Everything with tomatoes. Я люблю помідори і томатний сік. Все з помідорів. І також апельсини. Ви любите подорожувати? Yes, I like to. Так, я люблю подорожувати. Це дуже весело, особливо як сьогодні. Але у мене не завжди є час. У вас є дружина? Ні, я не одружений. У мене немає дружини. I answer the questions and I tell them how is it for us, how it's different between Israel and Ukraine. And я відповідаю на їхні запитання. Я розповідаю про різницю між Україною та Ізраїлем. Дуже добре спілкуватися з ними. Я бачу, що вони вивчають не тільки англійську, а й отримують іншу інформацію для життя. За два тижні свого перебування в нашому місті іноземний гість встиг багато чого побачити. I visited two big museums. One is the shipbuilding museum. Я відвідував два великих музеї. Один – музей суднобудування, та інший, я точно не пам'ятаю назви, але він великий. Він про етнографію, природу. Там багато опудал тварин. Він також про історію Миколаєва. Завдяки міжнародній програмі волонтер мав можливість відвідати нашу країну, а діти Миколаєва – поспілкуватись з носієм англійської мови. Детальніше про GoCamp розповість гість у студії. Це дивовижний досвід для школи. Отож, із запитанням, як все починалося, ми звернулися до Наталії Яценко та її учениці зі школи. Отож, далі всі подробиці. Отож, дозвольте ще раз представлю. Наталія Яценко, вчитель англійської мови, та Олена Тимчук, учениця 5 класу, завітали до нашої ранкової студії. Доброго ранку. І будуть нам розказувати про свої емоції, про свої відчуття. Тому що, що говорити, не кожного року приїжджають волонтери так, з Ізраїлю, з різних країн світу і навчають нас іноземній мові. Я хочу сказати, що я вам навіть трішечки заздрю. Отож, перше запитання, як все починалося і як взагалі виникла сама ідея запросити волонтера до школи? Вам слово. Ну, взагалі, це програма, яку започаткувала компанія Go Global за підтримки президента України, за підтримки посольства Великобританії, Сполучених Штатів Америки. І ця програма була запропонована, вона вже не перший рік проходить в Україні. В минулому році ми про неї дізналися і, звичайно, вирішили взяти участь в цій програмі. Ми зняли невелику презентацію про нашу школу, подали заявку, розповіли про наше місто, про нашу школу. Це було обов'язкове креативне завдання. І виграли. Ми спочатку навіть не повірили в таку перемогу, були дуже раді, пишалися цим. Бо дітям, звичайно, хочеться спілкуватися саме з носієм мови. Угу. І коли ми дітям про це об'явили, було дуже багато бажаючих, ми всі хотіли взяти участь.
Ну і ми були задоволені тим, що у нас вийшло. Скажіть більш детально, а скільки взагалі існує проєкт, і як взагалі про нього дізналися? Бо я знаю, зараз теж йдуть, подають заявки і продовжили термін до 26 лютого. От трошки розкажіть, як ви дізналися? Як ми дізналися? Ну, звичайно, прийшла нам телефонограма в школу, і нам про це повідомили. І так ми взяли участь в цьому проєкті. Скільки вже існує програма? Програма існує третій рік уже вона існує. Третій рік, так. І вже я так бачу, вже багато заявок, вже продовжили термін. І розкажіть трошки про роботу, яку надіслали тоді, які більш умови, які були для того, щоб відзняти, і про роботу, яку ви зараз відправили. Ну, в минулому році ми розповідали взагалі більше про нашу школу, про наших дітей, про наших учнів, які ми є креативні, які ми творчі, які ми спортивні, дружні, веселі. А в цьому році ми вже розповідали про свій досвід. І саме в відеопроєкті, відеоролику, який ми надіслали цього року, ми розповідали про свій досвід, про свої враження від GoCamp. Бо це було обов'язкова умова для тих шкіл, які вже вдруге приймають участь в цьому проєкті. Угу. Ну, от ми з'ясували, що ви перемогли зі своєю ідеєю. Ви дізналися, що вам потім сказали, що до вас приїжджає волонтер Хен із Ізраїлю. Да? Що було далі? От він приїхав, що відбувалося? Яка була робота? Два тижні, як вони відбувалися? Розкажіть нам. Нам дуже цікаво, тому що дійсно. Ну дійсно, у нас два тижні працював наш табір. Він, до речі, називався Фан Кемп. Діти, у нас було два загони. Загон для молодших школярів, він називався Smart Angels, розуміє ангулятка, і для старших учнів Explorers, дослідники. Ми вирішили їх так поділити і навіть поділили їх за прапорцями. У кожного галстук, у кожної дитини був, у кожного табору був свій колір. Ми працювали за однією програмою, але кожен табір, в залежності від вікових особливостей дітей, трошки відрізнялася програма в той день. Кожен день у нас був присвячений якійсь тематиці. Географічне положення України, Великобританії, традиції Ізраїлю і України ми порівнювали, народні свята України. Чому так? Іменно тому, що коли приїхав волонтер, ми з ним поспілкувалися, і він казав, що хоче дізнатися саме традиції України. Він нам перший день розповів про традиції своєї держави, а потім хотів узнати про нашу культуру, наші традиції, наші звичаї. Дуже саме, мабуть, пам'ятний день – це день пікнік, який ми влаштували для дітей. Діти в цей день готували самі сендвічі і фруктові канапе. Для них це було дуже цікаво, вони коли прийшли, вони були вражені, що їх таке очікує. Потім був пікнік на вулиці, теж дуже цікаво. Навіть Хен, наш волонтер, сказав, що ми щасливі, що у нас є така гарна природа, бо в них в Ізраїлі такої немає можливості вийти просто на природу біля будинку і влаштувати пікнік. Був день присвячений квесту. Це змагання, діти проходили певні етапи конкурсу, отримали змагання, і, звичайно, були переможці. Був спортивний день, повністю присвячений спортивним іграм. І, звичайно, наш табір відкривався концертом і закривався в останній день концертом. Все, що діти навчилися, що вони робили, був день театральний, до речі, у нас, і теж навіть в день концерту вони показували свої вистави, уривки з вистав. Насичено. І я хочу уточнити, що все це було іноземною мовою. Да, розумієте, да. От який позитив від цього? Оленочка, не мовчи, да? Розкажи нам про свої емоції, про свої відчуття, чого ти навчилася, що тобі більше запам'яталося під час цього табору, познайомилася з волонтером з іншої країни. Розкажи нам про свої емоції. Я отримала дуже великі враження, мені дуже сподобалось, я дізналася багато нового, я знайшла багато друзів, мені було дуже-дуже весело. Кожен день це була нова емоція. Ми з друзями були дуже-дуже щасливі, що іменно нашу школу завітав цей волонтер. В час сюжету, до речі, дивилися сюжет, і Олена вже коментує: «Ой, а це я задала питання, це я таке сказала». Ось я бачу, у тебе такий краватка така зелена. Да, от розкажи трошки, до якого табору ти належала, які завдання більше подобались, що які слова, можливо, дізналися нові? Ну, я належу до табору Smart Angels.
ми там найбільше мені все подобалося. Там кожен день був цікавий. Все, ну, є враження прекрасно. Кожного дня. Так. Угу. Я бачу, що є сертифікати, ви з собою їх принесли сьогодні. Ви можете їх показати телеглядачам, що от по завершенню так, ви отримали ось такі сертифікати, так? Так, це іменно ті програми, ті вчителі, які брали участь у програмі, і учні, які брали участь в таборі, отримали такі сертифікати. Скажіть, а от ви підтримуєте зараз зв'язок з Хеном? Може він пообіцяв, що ще колись завітає до вашої школи, що ще можна повторити буде такий досвід? Ну, звичайно, він в останній день, коли ми з ним прощалися, він ось такі нам написав свої враження на листі, і в яких він зазначив, що коротенько, він був... Коротенько, можете так? Да. Він дуже захоплений тим часом, який провів у Миколаєві, і, зокрема, в нашій школі. Дякую за можливість допомагати місцевим дітям України практикуватися в англійській мові, і сподівається повернутися назад до нас. І на початку влітку ми з ним переписувалися, навіть ми його просили, щоб він допоміг нам знайти школу, з якою би ми могли переписуватися. Чому іменно знайти школу? Тому що він працює, він вчитель, до речі, теж. Так. Вчитель історії, і він, але він працює в high school. Це старша школа в Ізраїлі, в Єрусалімі. І ми просили, щоб він, а у нас, так як наша школа до 9 класу, у нас немає учнів старшої школи, то ми просили, щоб він нам допоміг знайти контакти з школою початковою або середньою школою. Він пообіцяв, влітку він з нами переписувався, але, на жаль, зараз чогось він пропав, на зв'язок не виходить. Не тому, що багато роботи. Так, можливо, так. Змога буде. От скажіть, усі ці старання, безумовно, для дітей. Ну що говорити, всі ці заходи, проекти, на вашу думку, що винесли от вихованці ваші із Go Camp? Ну, саме головне, я думаю, те, що вони подолали мовний бар'єр. Це основна мета цієї програми Go Camp – подолати мовний бар'єр. Бо те, що вони спілкуються з нами, з вчителями, спілкуються на уроках між собою – це одне. А коли вони бачать іноземця, вони бояться говорити. Але вони тепер вони зрозуміли, що це не так страшно, що вони такі самі люди, як і ми, і з ними можна спілкуватися. І навіть сам Хен, коли говорив з дітьми, він сказав, що він на початку, коли навчався в школі, він так само говорив англійською на тому ж рівні, як і наші школярі. Але все це вдосконалюється, і він навіть порівняв навчання іноземної мови із навчанням плаванню. Все залежить від нас. Все від нас залежить, і якщо ми хочемо, ми стаємо кращими, покращуємося. І дуже добре, що ця програма продовжується, і ми маємо змогу знову цього року очікувати волонтера. І діти наші знову зможуть вдосконалювати свої навички мовлення, покращувати свої знання, дізнаються щось нове знову про нову країну, і знову ми знайдемо нових друзів. Багато позитивних якихось вражень, ідеально просто, я б сказала, такий табір. Ну і давайте, можливо, підсумку. Я хочу сказати, наша гордість. Гордість. Так, я вам допоможу. Да, це наш табір Go Camp. Цей прапор отримують ті школи, які брали проєкт в програмі Go Camp, і до яких, звичайно, завітав волонтер. Ще хочу сказати, ми пишаємося, чому саме ми пишаємося. Бо в минулому році 400 шкіл по Україні виграли у... перемогли в цій програмі, але, на жаль, за різних умов, за різних обставин, не всі в школи приїхали волонтери. Наталя, хотілося б ще наостанок меседж від вас для тих шкіл, вчителів, дітей, які ще будуть перший раз брати участь у цьому проєкті, читати, чути, для того, щоб їх змотивувати, да, для участі у проєкті. От ви вже це пережили, поділіться і змотивуйте, будь ласка. Ну, якщо ви хочете, щоб ваші учні зрозуміли, наскільки важливо знати англійську мову, щоб вони не боялися спілкуватися англійською мовою, обов'язково беріть участь в цій програмі. Це легко, це весело, це дуже творче і це дуже захоплююче. Думаю, і від Оленки до слів для тих, хто будуть приймати теж іноземців у себе. От, що підготувати школярам? От, саме від школярів. Ну, взагалі, англійська мова – це мова, якою користуються у багатьох країнах. Я б хочу, щоб всі діти мали змогу прийняти участь у цій програмі. Не боріться і вивчайте англійську мову.
Супер. Я думаю, у тебе дуже гарно виходить вивчати англійську мову. Вже непогано не спілкуєшся, якщо маєш за плечима такий досвід спілкування з іноземцем. Ми вам щиро дякуємо, що ви до нас завітали, розказали про свої емоції, про переживання, про хвилювання, тому що дійсно це хвилюючі моменти і не кожного дня таке відбувається. Дякуємо вам. Я нагадаю, що у нас в гостях була Наталія Яценко, вчитель англійської мови, та Олена Тимчук, учениця 5 класу 64-ї школи, до якої завітав волонтер з Ізраїлю. 2 тижні табору, 2 тижні досвіду, 2 тижні емоцій. І я хочу сказати, що прийом заявок, відкрита реєстрація щодо літнього табору, вона триватиме до 26 лютого. Отож, всім бажаючим, ми з Тетяною хочемо побажати успіхів, натхнення. Як сказала Олена, не боріться. Можливо, все. Це 100% ми переконали. Шанс дійсно дати дітям якесь нове, нову освіту, нові знання.